Дорогі друзі, наш новорічний марафон триває. І сьогодні гостем нашої студії є засновник школи сучасного вокалу, заслужений діяч естрадного мистецтва України Артем Соловей. Вітаємо вас, раді вас бачити. Привітаю ту студію, привітаю телезрителей. Ми зібралися, аби підбити підсумки. Сьогодні ми аналізуємо рік, що минає, і окреслюємо нові плани. Діяльність вашої школи завжди публічна, і не для кого не є таємницею, що нещодавно ви отримали перемогу у конкурсі «Найкращі товари і послуги року», з чим ми вас і вітаємо. Да, это было неожиданно, немножко предыстории. Я об этом узнал по телефонному звонку. Мне позвонили, сказали, что вы вот участвуете. Думаю, ну как это? А потом оказалось, что мои родители без меня отправили заявку на этот конкурс. Я думаю, ну если уже родители отправили, то думаю, надо участвовать. Потом со мной связались, попросили, чтобы посмотреть Instagram, YouTube. Посмотрели все і сказали окей. Так, це дійсно дуже круто. Скажіть, пане Артем, що саме спонукало вас взагалі дати прекрасну можливість майбутнім талантам розкривати свої здібності та вдосконалювати їх? В першу чергу, розуміти, що потрібно людям і світу. Тобто, наприклад, я став преподавателем, тому що я розумію, що потрібно людям. Це вже немножко така, як місія. І після цього подключилися всі автоматичні речі, які мені допомагають преподавати. Також познайомити людей з методиками сучасними. Тобто, багато люди думають, що до сих пор зараз невозможно навчитися петь. Багато блоки там з дитинства, тому що коли в дитинстві там говорили, ти не вмієш петь і так далі. Все на самом деле рішається, нужно терпіння, намірення, время і желання. А як саме ви надихаєте дітей взагалі навчатися музиці? Бо музика, як відомо, це, так би мовити, наука, яка потребує дуже багато зусиль. Ой, мені коли-то дуже понравилась фраза. Я був на мастер-класі одному цікавому. Нам сказали так, что когда человек начинает заниматься вокалом, он то же самое, как заводит себе домашнего питомца. И когда мы начинаем заниматься вокалом, мы берем на себя обязанность. И что получается? Мы питомца кормим, ухаживаем за ним. То же самое и в вокале. То есть каждый день нужно кормить. То есть заниматься вокалом. Понемножку упражнения, то есть я ученикам даю на каждый день упражнения. Кто делает, того результаты получаются. Это уже на практике проверено. Кто, например, делает упражнения и может, например, мне даже вот отправить аудиозапись. Я послушаю, скажу, да, это так, это не так. Но, к сожалению, немногие к этому приходят. Потому что у детей есть такая немножко как отмазка, не отмазка, я не знаю, называется школа. Уроки, а когда мне еще заниматься вокалом? И вот после этого уже смотрим, у кого получается, у кого не получается. Ну, я скажу такую вещь, что заниматься вокалом нужно. Можно 5-10 минут, даже себе привычку выработать, 5-10 минут заниматься. Тобто, як ми вже зрозуміли, особливе значення займає саме професійна якість педагога. Потрібно бути з вихованцями на одній хвилі. І, можливо, є якісь способи або лайфхаки та методи, які допомагають дітям відчувати себе більш комфортно та зручніше на ваших заняттях та не боятися взагалі проявити себе. Я являюся сертифікованим дитячим психологом, і іноді у мене заняття немножко можуть перейти в бесіду. То есть мы начинаем распеваться, потом вижу, например, дети в ненастроении. Я начинаю спрашивать, что случилось, чтобы настроить ребенка на занятия. Так же и со взрослыми, что дети, что взрослые, это одинаково, в принципе. И вот самое главное, наверное, для меня – это разговор. А после разговора я уже выясняю, что происходит, и мы уже как-то это подкручиваем к занятию. Дійсно, напередодні запису ми на власні очі подивилися, як проходять заняття у вашій студії. Тож, шановні глядачі, увага на екран. Творча група телеканалу «Твій Плюс» завітала до школи сучасного вокалу «Соловей» і переконалася у якості проведення занять та професійній подачі матеріалу. Засновник школи сучасного вокалу Артем Соловей створив комфортні умови для занять. Вихованці з радістю відвідують уроки і переконують, що у майбутньому їх чекає зірковий шлях. Уже второй год я занимаюсь вокалом.
Мне хочется ходить на вокал, потому что я хочу петь и выступать. Лучше это выступать на сцене, чем просто дома сидеть, ничего не делать. Вокал – это лучшее занятие мира. Особенно мне нравится выступать с девочками моими. Мне очень нравится заниматься вокалом, потому что это как бы очень яркий процесс. Мне нравится петь и выступать на сцене. Мне нравится выступать. Пока что первого места не получала, но стремлюсь к этому. Я хочу пожелать в школе вокала только удачи. Батьки, спостерігаючи за успіхами та творчими здобутками своїх дітей, висловлюють подяку засновнику за виховання та надання прекрасної можливості проявити себе. Якщо ребенку нравится, почему бы не предоставить такую возможность ребенку заниматься вокалом? Бежит она на занятиях, вся на эмоциях, вся счастливая, вся довольная. Вот так вот мы 3 года и дружим. Занимаемся, улыбаемся, поем, играем, ну и, соответственно, вот живем. Так я люблю Украину. Я тут народився і тут хочу жити. Так я люблю Україну. Сильно люблю. Як ми вже переконалися, всі учні взагалі в захваті від ваших уроків. І батьки також, ми поспілкувалися з ними, і вони нам сказали, що підхід до саме до вибору студії, куди діти будуть ходити, де вони будуть навчатися, це дуже важливим є, тому що діти вважають, що треба бути в руках у дійсно справжнього професіоналу та навчатися тільки за сучасними методиками. Які методики взагалі є у вас? Можливо, ви по-особливому знаходите якусь інформацію та розповідаєте вашим вихованцям про це? Прежде всего, чем говорить о методиках, у меня есть такой момент, я каждый день чему-то учусь. Например, или вокал, или психология, потому что это все взаимосвязано. По методикам вокальным скажу такую штуку, что есть эмпирические методы, есть научные методы. Раньше преподавал эмпирическими методами. Что это означает? То есть, когда преподаватель рассказывает, как он чувствует, так он и рассказывает ученику. Я сейчас больше перешел на научную методику. То есть, как она образовалась? С помощью эндоскопии. Человеку засунули зонд туда, где связки, и посмотрели, как это все работает. После этого я уже больше перехожу на научную методику. У зв'язку з пандемією зараз в онлайн-режимі з'явилося багато тренінгів, коучингів, марафонів, де навчають взагалі вокальним здібностям. Що можете сказати з цього приводу? Чи можна взагалі в режимі онлайн навчитися співати та професійно, з точки зору професійного викладача? Як ви це можете прокоментувати? Як показує практика, в онлайні можна навчитися петь, але желательно перші уроки все одно провести з преподавателем. Потім, хоча, коли ти вже немножко знаєш цю кухню, потім можна вже онлайн корректировать это все. Хотя у меня были случаи, когда я и с нуля онлайном занимался. А во время пандемии, когда только началась, я вот деткам средней группы предложил, программу написал, онлайн занятия, чтобы им было интересно. То есть как это происходит? Когда дети в компьютер смотрят, им должно быть интересно. Я сделал это все с картинками, все это написал, там дыхание, и чтобы образ был для детей. В итоге мы выучили английскую песню и сделали клип на нее. Пока не было концертов, вот этого всего, мы выучили английскую песню. И это работает. Онлайн-занятия работают, да. А сколько раз взагалі ваши вихованці відвідують за тиждень вашу студию? У каждого зависит от ситуации. То есть у меня нету такого, что вот обязательно нужно столько. Ну, я рассказываю, например, если 1 раз в неделю, то есть мы там знакомимся с вокалом. Если уже более конкурсов больше хочется, то тогда уже 2-3 раза. Ми знаємо, що ваші дівчата нещодавно перемогли у конкурсі, так? Вони, як ми зрозуміли, в онлайн-режимі, так? Це все проходило. Да, да. А можете щось про це нам розповісти? Да, могу рассказать. Получилась такая ситуация, что я вот болел, и пока у нас немножко закончилась работа школы. Потому что... И в итоге мне родители отправляют заявку на то, что поучаствовать в онлайн-конкурсе, потому что международный. И вот записали видео и отправили. И очень довольно-таки неплохо. Нам понравилось, нам хорошие подарки. Конкурс проходил в Грузии онлайн. Первый конкурс назывался «Тбили Соба». Мы туда заявки отправили, и наш клип первое место занял, и групповые первое место занял. Еще поучаствовали «Грузия Стар».
Но там уже более получили вторые места, потому что там уже было более строже, скорее всего. Це дуже круто те, що ви не стоїте на місці і постійно вдосконалюєтесь і навіть спробуєте себе у можливостях роботи в онлайн-режимі. Але ми знаємо, що для вокалістів дуже важливо слідкувати за станом голосових зв'язок. Що можете сказати про заборони? Які взагалі продукти харчування погано впливають на стан їх? Прежде всего, нужно понять, что связки в человеке выглядят как белые такие полосочки. Их можно сравнить со струнами. И вот, например, когда мы играем на гитаре, струна порвется, мы пойдем в магазин, поменяем. Голосовые связки мы уже не поменяем, если что-то с ними случится. Если, например, сейчас вот период холода, я бы не рекомендовал на улице петь. Вот когда температура ниже 14 градусов, нельзя петь. А второй момент, перед выступлениями шоколад, печенье, такие вот продукты нельзя, потому что крошки попадают на голосовые связки. От этого уже неудобно. А чи є взагалі продукти, які категорично не можна вживати вокалісту? Можливо, напої якісь? Та все можна, зачем себе ограничивать чем-то? А зараз є період новорічних свят, і зараз лунає багато мелодій, які створюють новорічну атмосферу. Які взагалі з них полюбляєте ви найбільше? Ой, у меня, наверное, сейчас перед Новым годом вот саундтрек, ну не саундтрек, а Silent Night, христианский гимн, Тиха ночь, ясна ночь. Это у меня почему-то вот каждый день в голове крутится. Или может потому, что я еще начал немножко заниматься укулеле, и мне нравится, как она на укулеле звучит. Ну это, может, какие-то мои такие моменты. А еще мне нравится песня, которую мы будем на нее клип снимать школой, общая песня. Услышите, это сюрприз будет. Дуже гарно те, що ми зараз підійшли до теми різдвяних свят і новорічних свят. Тому зараз, пане Артем, у вас і прекрасна можливість привітати наших глядачів з новорічними святами. Поздравляю всіх з новогодніми праздниками. Желаю, в першу чергу, здоров'я вам і вашим близьким. А також хочу вам пожелати гармонії душі і серця. Ми також долучаємося до привітань. Дуже дякуємо вам, бажаємо вам успіхів, натхнення. І нехай ваші вихованці радують вас. 22-й рік буде значно кращим за 21-м. Я в цьому впевнений, тому що ваша школа постійно розвивається. Творчих успіхів вам. Дякую. Дорогі друзі, ось така в нас вийшла цікава розмова. Гостем нашої студії був заслужений діяч естрадного мистецтва України та засновник школи сучасного вокалу «Соловей» Артем Соловей. До нових зустрічей! Чекайте і слідкуйте за новими випусками новорічного марафону.